У Луцьку почастішали скарги на неприємний запах. За три дні на гарячу лінію міської ради надійшло 36 звернень зі скаргами на сморід. У чому причина та чи вирішується це питання, з'ясовували журналісти Суспільного. Екологиня міської ради Оксана Лисак показує на карті осередок неприємного запаху. Каже, коли вітер з півночі віє нечистотами із села Липляне, де розташовані комунальні очисні споруди. В основному ці неприємні запахи не поширюються далі з санітарно-захисної зони. 500 метрів в районі Липлян. Але при сильних поривах вітру і при такій вологій погоді ці запахи концентровані підвищеної такої сили і вони досягають житлових районів міста. Директор Луцькводоканалу Віктор Гуменюк показує нам 16 очисних водойм, звідки, з його слів, у спеку якраз і розноситься цей запах. Ось там 8 гектарів водойм, куди кожного дня поступає близько 400 кубічних метрів води з твердими залишками. І там відбувається природній процес. Тверді залишки потихеньку осідають, а вода має вся випаровуватися. Каже, очисні споруди майже на 100% зношені і непридатні для фільтрації стічних вод, якість яких за останні роки змінилася. Бо люди стали економити воду і менше її споживати, зате використовують більше мийних засобів. Ми отримуємо значно більшу концентрацію. Тому потрібно реконструйовуватися, потрібно зараз на сьогоднішній момент виходити з тих умов, з тої якості стічної води, яка приходить. На території очисних споруд нині домуровують п'єдестал для установки мобільної станції зневоднення. Сучасне обладнання, говорить керівник водоканалу, має частково вирішити проблему неприємних запахів. Побутові стоки нерідкі і тверді відділятимуть не під сонцем, а в спеціальному обладнанні. І не роками, а за кілька годин. Тобто, як вона поступила на очисні, в межах 3-4 годин вона буде повністю віджата. Ми отримаємо цей сухий так званий кек, тобто мул, який ми при існуючій технології отримуємо через 2 роки. Зі слів міського голови Ігоря Поліщука, обладнання купили у довгостроковий кредит. 15 мільйонів гривень коштує він. Зараз він знаходиться в Польщі, його вже склали, його доналаштовують. І на наступному тижні доправлять сюди до нас в Луцьк, ми його поставимо і будемо запускати в роботу. 8 гектарів очисних озер поступово осушуватимуть, а на їх місці, щоб не пустувала земля, планують садити енергетичну вербу. Перший пробний рядок рослин вже висадили. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.